Starczanka Pańska jest osobą umiłowaniu do bracia i siostry. Przyznaję się, że z wielką radością przyjąłem zaproszenie Waszego księdza proboszcza Mikołaja, abym setną rocznicę urodzin świętego Jana Pawła II dokonał intronizacji jego świętej relikwii i tą drogą podzielił się wspomnieniami o świętym, u boku którego, jak z pewnością wiecie, miałem szczęście być przez ostatnie 10 lat jego życia jako jego drugi sekretarz. Prychadniczy słowa świętego Jana Pawła II: Światynie to świat, szczobie chwały, ale szczob nas nie chwały. Zadumajmy się, szoboda w czaje nas Chrystowy uczeń, paca pierwszą osobnika. Kim win Bóg i kim powinien być dla nas? Czemu jego sekret? Звідки черпав сили? Звідки у нього ця харизма? Дозрівав він до цього і перший рік життя. Вже в молодості був пильним і старанним учнем, прагнув здобути знання, що допомогло йому потім виконувати відповідальні обов'язки. Powiadczy pro sposób, ja z nich zaznaczyłem, że Papa był ludynią wiery. Jego duchy bezustannie skierowali się w stronę Boga. Ze swego rodu nieustanna modlitwa. Swego czasu głęboko w serce zapalił mu słowa Świętego Ojca: Poduję was tym, czym sam żyję. Будучи священником, мав свідомість, що служіння Словом є проявом того, що перед тим приготувалося на молитві, що проголошення прав Божих повинно бути передусім внутрішньо пережите, повинно бути спочатку своє простором молитви, медитації. Тому він ніколи не жалів часу на молитву, і завжди мусив мати його стільки, скільки вважав за потрібне. Час на молитву був найважливішим. Ніколи не платив за нього коштом інших занять. Він ніколи не розпочинав дня або праці, поки не помолився. Варто зауважити, що перед ранішнім туалетом тільки не встав зі сну, лежачи Христом у своїй спальні, молився частину розарі. Потім йшов до каплиці на ранішні молитви та медитацію. Щоденно молився найпростішими молитвами. Розпочинав від Отче наш, Радися Марія, Слава Отцу. Читав 10 заповідей Божих, 5 церковних заповідей. Просив про дари Святого Духа, після призивання кожного імала Отче наш, Радися Марія. Співав годинки на честь Святої Діви Марії. Таємниче мав нас близьке оточення в те, як молитися. Папа підготував нас до кінця свого життєвого шляху, коли вже молився, слухаючи нас, бо сам не міг цього робити. Господь дарував йому велику благодать, показав багатство молитви, а через молитву дозволив зблизитися із собою. В молитовному житті Івана Павла II заохоплює нас євангельська простота. До людей він часто говорив: «Молитимуся за тебе пам'ятати». Коли звірився, що завжди молиться за тих, з ким має зустрітися, а також пізно зустрічі. До святішого Отця писали вісницю цього світу, просячи про молитву. Ці просьби ми переписували на окремий аркуш і вміщали на тракальниці його приватної каплиці. За кожним разом моли Папа входив до каплиці, грав його другу, читав, часто чинив
nad nimi znak Chrysta, jasny wyżej w tych namileniach i prawdach Eucharystii. Buty na kolinach przed Bogiem, chcę przed wszystkim buty na kolinach przed Jezusem Chrystom, utajeniem Eucharystii. Świata Messa dla Iwana Pawła II була найважливішою і найсвятішою справою, яка займала центральне місце кожного життя і цілого життя, цілого дня. Визнав, що об'явом свого священничого життя не було дня, в котрому він не відправив святий мис. Щоденно на Євхаристію запрошував гостей, після меси з кожним вітався та дарував свою папську верницю, до Євхаристії підготувався медитацію, а після її закінчення довго тривав у подячній молитві. Його любов до Євхаристії виражалася також перебуванню у Мілатовніщі Христа у таємного Пресвятинка. Кожного дня багато часу перебував в каплиці, а щочетверга відправляв святу годину, де свої медитації переплітав євхаристійні піснями, які собі наспівував. Схоже було і з п'ятниці, коли папа молився хресним народом. Хочу зауважити, що Святіший Отець ці молитви молився завжди. Навіть під час міжнародних паломництв, де раз був щільно запланований грати, організатори знали, що потрібно залишити час на молитву, бо інакше явно готові з пізнього програму на годину. Таїнство Євхаристії Ісус Христос, Покупитель години, довершує свою спасенну жертву, яку склав на вівтарі Христа. Таємниці терпіння Ісуса та Його Матері розважав на калварійських стежках, будучи священником, також кожну п'ятницю, не лише в час Великого Посту. Ян Павло II заохоплював нас своєю поставою на вколішках на підлозі своєї каплиці або терасу Апостольського палацу перед стаціями Христові. Під час Великого Посту єднався з передачем Спасителем, співаючи в папській каплиці разом з нами страсні пісні та гіркі жалі. На підставі вище сказаного можемо утвердити, що святий перебував на колінах перед Богом, жив Богом і на Бога. І хто з ним зустрічався, одразу це помічав. Спілкування з папою наче впроваджувало таємницю Божої присутності. Я зустрічав багато людей, які стверджували, що він випромінював лист. Це все це виникало з його єднання з Богом через молитву. Не ділив свого життя на працю молитву. Понтифік молився своєю працею. Просто його життя було молитвою. Часто його можна було побачити зосереджено. Навіть тоді, коли проїжджали поміж секторами, де були зібрані тисячі людей, коли вітався з ними теж молився, сходив на аудієнцію чи йшов на його зустріч, завжди був зосереджений. Деякі з релігійних практик, якими Папа проклав свою любов до Спасителя Його Матері, можна віднести до так званої народної побожності. Він, великий інтелектуаліст, душевна культура, не соромився носити скапулярі в простий спосіб молитися. Літургія годин на честь неворочного зачаття Пресвятої Єпіфанії, народному спів, наприклад, коладка, який жах він вмів розглядіти укритий глибокий господський і дивний замість. Правда вечері, після вечері, на Тарасі, де була розміщена каплиця Патрімської Матері Божої,
sono liberi dal danno di sussurro o senza. Mi sbaglia la forma di italiano cesto o rodice, ma soprattutto questo inserzo tale per un po' di palomine stato di santuario e to mi dichiaccia tutti i prodotti su condizioni si vuole molto piccato. Tomo trudnosti la terpina e tutti i nomi stili brancolato, ne pit košu ale nikdy rada padla bolo a na vpachy smicnovali samopožertky Bohu v tým zakliku totus tuus ego sum. Moji drogi, do cього momentu ja govorim, що charakterno im žiti papi була molitva pokory. Potrібно було сказати, що про те, якою він був людиною, завжди думав про ближнього, турбувався про нього. Звідси і береться його навчання про охорону життя, про право на працю, на свободу і гідність. Особливо турбувався про дітей і молодь особи похилого віку та терплячі. Його служінні не вимагали зустрічі з людьми, не були коважні до жодної страти. Кожного вислуховували уважно, терпливо, не давав відчути, що спішить, що має важливіші страви. Ніколи нікого не критикував, також не осуджував людей без вкусу інших. Не насміхувався з інших. Можна сказати, що ціле життя Івана Павла ІІ усі його вчинки були вражуючі. Пригадуємо, як колись на аудієнці був трохи безлад з приводу великої кількості присутніх в Клементинському замку. Після зустрічі святіший отець звернув, що проходячи між людьми зустрів маму мудрого своїх священників, а вітаючи з нею, замало їй приділив часу та уваги. Папа попросив мене, щоб отець Кайло ще раз прийшов з тією жінкою, щоб він належно з нею привітався. Звичайно, не так було просто визначити про кого йшла мова, але отцу Кайло це вдалося. Коли ми з нею розмовляли, то мама не мала враження, що її не зауважив святіший отець. Навпаки, дуже раділа, що могла йому подати руку і поцілувати тексти. Просила тоді мене уважні спати відносно того, що робив, що його жести не є поверхневними, але при кожній зустрічі відбувається діалог з Вишнею. Мої дорогі, як же радіє моє серце з того, що світ не забув про Івана Павла ІІ. Після канонізації багато людей просять про його реліквії, про його молитву за його заступництво. Осмілюся сказати, що святіший отець і надалі живе. Але тепер в нас це потреба серця наказує нам про його пам'ятати. Прагнути бути Божою людиною так, як він, і дякувати Господу за те, що можна бути чудовою і доброю людиною. В нашій пам'яті про папу приховане теж прохання, щоб ми самі, наші близькі, знайомі, наша батьківщина і увесь світ ставали краще, щоб завдяки Божій благодаті усе ставало краще. Тож наслідуємо святого Івана Павла ІІ, адже на власні очі ми бачили, на чому полягали прямування до святості. Близькі святішого Отця, хай нас заохочує до святого життя, до часної сповіді, до причастя, до щоденної молитви в своїх домівках, храмах, місцях праці і відпочинку. Іван Павло ІІ безустанно повторював, що справжні учні Христа є вкорінені в ґрунті святості і навчив нас простої молитви про святість. Господи,
Крім мене, та крім, яким я є, з моїми вадами, з моїми слабкостями, але вчини, щоб я став таким, яким того далі нашли. Мої дорогі, без сумніву ця молитва пасує до кожного з нас. Нехай вона стане нашою допомогою на дорослого святості. Мої друзі, до такого святого дзisiaj przyszliście. I takiego świętego dzisiaj Wam zostawiam.